Усім добрий день, якщо він добрий. Усіх по-різному. Добрий день. Так. Е, Дивіться, з нами Катерина Гольцберг, це психологиня. І у нас дуже багато всяких матеріалів за день. Єдине, що Фріда, можна не їсти ручку. Це, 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 це зірка, яка буде зіркою. Їй просто 5 місяців треба розуміти, її звати Фріда. І це якраз ознака того, як наші ставляться. Це не патрон. Так, як наші ставляться до хатніх тварин. Я не господар Фріди. Господиня Фріди насправді в Арабських Еміратах, так? В Дубаях. Так. От. Але це тимчасово моя собака, якщо так. Ну і не тільки моя. Отже, Катерина Гольцберг і Алена Васильєва у нас в етері. Ми починаємо наш блог. Дуже хочеться побачити там 100 тисяч на лічильнику, та, скільки буде підписано, і вліпіть вподобайку одразу. Гроші треба надіслати на Збройні Сили України, ось вам QR-код. Потім подивитися уважно на перелік партнерських YouTube каналів, там теж вони вимагають підтримки і вподобайки, і, можливо, донейту, і ми теж в останню чергу, насправді. Ну, Фріда, тихо будь. Не знаю, що навіть почати наш блог, тому що дуже всього, дуже багато. Дуже багато. Ты хочешь новостей или из приятного чего-то? Ні, ну новини будуть у виконанні Назара Задарія, і це неперевершені новини, я б сказав так. Ми коли їх дивимося, дуже сильно регочемо, тому що у Назара все гаразд з адекватністю. Фріда, чого ти гризеш мене? У тебе зуби чухаються, тобі 5 місяців, тому ти отак оце поводиш, так? Морда. От. Давайте ми почнемо все ж таки з. Там у нас буде Назар Тарас Білка, не стять, він це певний психологічний практикум. От. Але якщо у нас є психологиня, вона ненадовго, на півгодини у нас в етері тільки зазначена. Тому, Фріда, не гризи мене. Давайте ми повернемося до психологічного стану, тому що я сьогодні дивився стрічку новин, і Зеленський говорить, каже, я б хотів всім сказати повертайтеся, але не можу так сказати. Давайте оцей, мене теж пече, я дуже хочу повертатися. От мене, знаєте, я щоночі, коли лягаю спати, прокидаюся, думаю, ну може вже все, ну їдь, ну чого ти сидиш, ну їдь вже, їдь, вертайся в столицю, давай. Ну не в столицю, окей, в інше місце там, ну не сиди, що ти сидиш. І що з цим робити, я, чесно кажучи, не знаю, тому що потім відкриваєш стрічку новин, і знову прилетіло. І ти, ну ні, напевно не варто. Хоча прилетіти може де завгодно. Що робити з цим синдромом, ну, назвемо його синдром врятованого, про який нам розказувала Наталка Якимович перші дні. І багато дуже людей, правда дуже багато, прямо нестримно повертаються. І трафік на кордоні з Польщею у нас перевищує тих, хто хоче виїхати, перевищує тих, хто хоче повернутися, і повертаються. Що з цим робити? Ну, якщо вже до мене запитання. Так, це ні, ну це ж не до Алєни. Так, Я то знаю, куди вона давайте, поїде. давайте, по-перше, зрозуміємо, ну, що що найголовніше для нас. Розумієте, у кожної людини є, ну, певні речі, які для неї є головними, і які забезпечують її спокій. Ну і чесно скажу вам, що для багатьох дійсно знаходитися у себе вдома – це є ну, певна така ознака спокою. Тобто, знаєте, як то кажуть, дома і стіни гріють. І, можливо, це і є такою ну, причиною, чому людина хоче повернутися. І, звичайно, кожна людина має вирішити самостійно. Якщо ви хочете перекласти відповідальність на когось іншого, це ну, не дуже добра, скажімо, ідея, тому що
перш за все маємо усвідомлювати, кожна людина має усвідомлювати причини свого повернення. Якщо вона розуміє, що її психологічний стан, її там добробут покращиться, можливо, це і непогана ідея. Якщо є ризики, і вона реально їх визнає, ці ризики, можливо, це найкраща ідея. Тому що треба зрозуміти, де мені більше психологічно дискомфортно. Статистика, така між нами, психологами, є певне таке, знаєте, дослідження власні. Ми розуміємо, що люди, які повертаються, їм дійсно, чи взагалі які знаходяться вдома, їм значно легше переживати всі ці події, ніж тим, хто поїхав. Взагалі, я вже казала і писала, що я не заздрю тим людям, які поїхали. Це дуже складний квест, це дуже майже завжди складна дорога, це дуже складні умови, з якими важко іноді змиритися, це певна тимчасовість речей, які ми відчуваємо, і це дійсно загально погіршує наш стан. І ми маємо розуміти, які в нас є на це ресурси. А взагалі у нас є, я б назвала таких 4 види ресурсів. Це здоров'я і життя. Життя – це найважливіший ресурс. Це гроші, це психологічний ресурс і це ресурс, який, час взагалі, час. І є ресурси, які ми можемо відновлювати, є ресурси, які не відновлювані. Наприклад, життя і час ми не можемо відновити. Якщо ми розуміємо, що ми втрачаємо щось, звичайно, нам буде погано від цього. І ми тоді додатково втрачаємо психологічний ресурс і бажання щось робити далі. Тому, коли ми приймаємо таке рішення про повернення, ми маємо виміряти всі наші ресурси. Тому що один ресурс за рахунок іншого іноді ми не можемо відновити. А іноді навпаки, якщо в нас є умовно, достатньо грошей, щоб ми могли перебувати десь в безпеці, чому б ні? Але якщо ми розуміємо, що це перебування, це дуже погіршує наш фінансовий стан, це теж дуже нас робить, послаблює. Це послаблює наші ресурси інші. Тому варто зважати на всі ці речі. Немає універсального рішення, немає однакових двох історій. У кожної родини є своя історія і свої, скажімо, визначення, чому я маю повернутися, чи маю перебувати десь в іншому місці. Звичайно, дуже багато людей спираються на безпеку власних дітей. І саме це переконливий такий, якийсь додатково якесь переконання, що треба, наприклад, залишитися в безпеці. Якщо людина усвідомлює, що вона буде тут в безпеці, можливо, їй варто повернутися, тому що тут, можливо, і комфортніше. Ні, це ви даєте дуже загальні відповіді, насправді. Ясна річ, що відповідальність кожного в своїх вчинках, і це називається дорослішання. Коли люди вирішили, що їм треба поїхати, але мене підмиває їхати. Насправді я не можу. Дуже важко, тому що ти не вдома, тому що, по-перше, для тебе недосяжний твій простір, твій гардероб, як мінімум. Оце про це я кажу, що є речі, які вам комфортніше десь. Так, слухайте, я обмежений, в мене там 3 футболки і до побачення. В мене, ти їх виправ і ти їх міняєш. Я не купую нові речі, так? Але ж іноді людині достатньо цих 2 футболок. Буває так, це нормально. Але є людина, яка страждає через саме ці речі. Є просто звичний потік життя. Та? Ти туди вийшов. Він змінився вже назавжди. Я від вас це і хотів почути, що так, як було, не буде. Я сьогодні мав розмову з однією дівчинкою 18-річною, яка говорить, я вже хочу в Київ, я хочу в Київ.
Я кажу, того Києва вже немає. Не будуй ілюзій. Того Києва, який ти знала до 24 числа, його немає, його вже не буде ніколи. І це людям треба доносити, тому що в них, ясна річ, ну, психологічна. Люди хочуть повернутися в стан 22-23 лютого, коли все є звичне, все зрозуміле. От життя, воно так от побудоване. Але цього вже немає. Я зрозуміла вашу думку, що ви розумієте, що є люди, які фантазують, що Так. вони повертаються не додому, а в 23 лютого. Пані Катерино, мало того, таких людей дуже багато. Наприклад, ті люди, які на нас напали, вони хочуть відтворити Радянський Союз, думають, що це можливо. Тобто згущенка, морожене, чи що там у них ще, валянки, вони думають, що це можна відтворити, тому що там минула їхня молодість. У них був прекрасний секс, можливо. В Радянському Союзі сексу не було, в мене був. Знаєте, і тут це відтворення того, що тобі лишилося дорогим. А воно неможливо. Ну, тобто, треба. Це як ви, психологи, краще знаєте, коли історія про повітряну кульку, яку треба відпустити, коли ти дітей випускаєш в доросле життя, відпусти. Відпусти минуле і думай про майбутнє. Оце от головне питання, головна теза. Тому що ті, хто на нас напав, вони хочуть відтворити минуле. Це некрофілія. Ті, хто в Україні хоче вертатися до великого воєнне життя, вони не розуміють, що це неможливо, все працює Але зовсім є по-іншому. інша проблема. Є проблема відкладеного життя. Це теж проблема. Тому Так. що ми говоримо про те, що дійсність змінилася. Дійсно, вже цього не буде. Але ми не маємо і чекати якогось світлого майбутнього для себе, так як чекали наші там батьки, бабусі, дідусі тоді, коли закінчилась Друга світова війна, і вони намагалися створити світле майбутнє. Жити треба сьогодні. Чому я говорю про ресурс такий, як час? Час ми не відновимо. І якщо ми просто чекаємо, ми теж відкладаємо життя, розумієте? Тобто ми не відчуваємо, перепрошую, але щастя, насолоди. Я розумію, що в умовах війни важко говорити про щастя, але є буденні речі, які нам приносять все ж таки певне задоволення. Ми можемо випити там кави, обійняти близьких, щось робити повсякденне, що нам приносить це щастя. І якщо ми не будемо жити, навіть якщо ми знаходимося не вдома, і знаєте, як я це кажу, сидіти на валізах. Ви знаєте, приїхав кудись і сидиш, не розбираєш валізу, тому що скоро ж це все закінчиться. Ні, навіть там, де ти знаходишся, треба розібрати ці валізи і жити тим життям, яке тебе оточує. Там теж є щось, що може приносити задоволення. Звичайно, у нас є, можливо, оце почуття провини, про яке ви сказали, я б його назвала не синдромом виживши, того, що вижив, а саме синдромом свідка. Тому що ми є свідками якихось подій, і саме це нас може дратувати. Але якщо ми весь час будемо тільки думати про те, що відбувається, ми не даємо собі жити, забороняємо собі жити. Звичайно, коли є особисті втрати, і ми маємо співчувати, ми маємо допомагати, ми маємо бачити те, що відбувається, але з цього і складається все наше життя. Ось воно таке. І якщо ти готовий прийняти, що це життя вже змінилося і буде інакшим, і ти готовий в цьому, бути присутнім особисто, будь ласка, живи. А якщо ні, важливо щось поміняти в ставленні до цього життя. Тільки чекати ще гірше, ніж поспішати. Звісно, якщо людина поспішає повернутися і втрачає
розуміння, ну, безпеки, це погано. Але якщо вона не живе, а чекає, теж погано. Розумієте, тут якась є середина, яку має вибрати, все одно має вибрати кожна людина для себе. Але психологи все ж таки дуже, ну, я особисто, ну, застерігаю не жити відкладеним життям, не жити після якоїсь там події X. Треба все ж таки намагатися створювати те, що, ну, життя поряд з собою. Ну, дивіться, це правильно говорите. У нас от Алена, вона співрозмовниця наша, та? Вона ж політичний біженець з Білорусі, насправді. Вона двічі біженець. Вона виїхала спочатку з Білорусі, а потім виїхала з Києва, коли почалася Велика війна. І ось цей синдром тікати і, ну, вона може долучитися зараз, в неї може бути дуже Да, я скажу. ґрунтовніше питання, ніж в мене, тому що я один раз вигнанець. Тобто я виїхав з Києва з колегами вимушено і постійно наполегливо людям пояснюю, дорослим людям, яких я закликаю бути дорослішими, не поспішати, тому що поспішати – це зайвий клопіт. Ви мало того, що ви перекладаєте свої проблеми на інших, ви створюєте проблеми. Якщо можете бути подалі від фронту, це найкращий варіант бути подалі від фронту. Не треба бігти і лізти кудись. Хоча в мене самого рветься все всередині, коли я дивлюся відео, та навіть з тих міст, де я не жив і не живу, але понівечені міста. І я тут зараз є, прямо зараз є відео з Лозової, якщо можна. Це найостанніше. Лозова. Для розуміння. Лозова – це великий залізничний вузол. Я кинув, іде. Не скачане воно, дивлюся. Його треба побачити. Це ми не спалимо нічого, тому що воно вже мандрує там соціальними мережами. І Лозова – це Харківська область, так, це туди в бік Слов'янська і Краматорська. Сань, треба відео це, я ж скинув в ефірний чат. Рус, давай пока скачивают, я скажу. Його скачуватимуть недовго, але просто воно буде ілюстративне. Ти зараз поставиш своє питання, ясна річ. Але Я даже скорее додать хочу просто про ощущение дома и как психологически выживаем мы. ну дивись, у нас з усіх, хто бере участь в етерах, у нас вдома живе Ярослав Журавель. В Полтаві. Ну, ты просто сказала о двух годах. О, готово. От, 54-те, так, треба показати. Якщо я кинув, це значить треба скачати, Саня. Ті, хто поїхав туди назад, в Харків, в Лозову, не знаю, в Київ, ви ж мусите, та досить уже все ясно, що прилетіло. От. Прилетіти може будь-куди в Україні, якщо це є інфраструктурний об'єкт, є військовий об'єкт. Я тут просто веду розмову з людьми, які, я кажу ще раз, підкреслюю, наполягаю, щоб вони дорослішали, тому що, кажу, ви маєте ухвалювати зважене рішення, наскільки це безпечно, наскільки ви забезпечуєте свою безпеку своїх рідних. Геройства тут ніхто не вимагає. Той, хто йде на фронт, йде на фронт. Я таких багато людей знаю. І у нас лишається прикладом Азовсталь, там, де лишилися, між іншим, українські воїни. Але геройства зайвого не треба. Якщо ви щось хочете зрозуміти, подивіться попередній етер за участі Миколи Фельдмана і Олексія Бобровнікова. Бобровніков був на фронті в складі грузинського батальйону. І він стверджує, що була хімічна атака газ-зарин. Подивіться, будь ласка. Перед тим, як ухвалювати рішення легковажне, давайте повернемося, давайте, поїхали. Ну, їдьте, ясна річ. І вам пані Катерина говорить, що це ваш вибір, але я закликаю не робити отаких от необдуманих кроків. Вибачте, що я перетягнув ковдру, як завжди, на себе, тепер Алена. Ні. Питання.
Не, я слушала, ну, естественно, ощущала, думала о себе, мы всегда переносим на себя. Я вот уже в сентябре будет 2 года, да, как в бегах, скажем так. И сейчас, когда мы переехали, Катерина, наверное, не знает, просто у меня ребенку 9 лет, собственно, поэтому я приняла решение переехать на запад Украины, когда началось большое вторжение. А, Как мы это переживаем? Во-первых, пока мы были в Киеве, без пафоса Киев стал для нас домом, потому что сейчас мы скучаем по Киеву. То есть мы скучаем по Киеву, несмотря на то, что там съемная квартира. Он стал для нас домом, и Маша ассоциирует дом сейчас с Киевом. Она хочет туда. Но я за это время научилась, возможно, кому-то это пригодится, для ребенка. Вот мне очень понравилось, как Катя сказала, проживать здесь и сейчас. Научилась оценивать риски, я согласна с Ромой, риски выше, чем желание почувствовать зону комфорта, поэтому у меня есть ребенок, я этим руководствуюсь, и для меня сейчас вопрос, пока возвращаться в Киев, есть анализ, есть причинно-следственные связи, в голове есть понимание, что еще может быть, да, и, соответственно, я научила Машу и себя относиться к этому как к сегодняшнему дню, а для ребенка как к приключению. Она видит новые места в своей жизни. И я стараюсь с ней на этом сосредотачиваться. Я гуляю, я показываю, Украина безумно красива. И то место в Украине, где вы оказываетесь, там есть что посмотреть самому, показать своему ребенку. Мы ходим, мы видим замки, мы открываем для себя какие-то новые места. И она так научилась к этому относиться. Она сейчас вот будет переезжать. Ром, я не знаю, можно говорить или нет, да, что... Ну, Нет? будете переїжджати, так. Да, будем переезжать. Ну, она радуется этому переезду, она знает, кого она там увидит, там она ждет этого. И вот это, она умеет оценивать, дети наши все видят, они тоже умеют оценивать риски. И у нас тоже нету вещей, у нас тоже нет зоны комфорта и так далее. Но мы говорим про эти риски. Мы говорим, что там, условно говоря, отсутствие штанишек сегодня или платьица какого-то, это такая фигня по сравнению с тем, что чувствуют другие люди сегодня в Украине, что мы это от себя просто стараемся отодвигать. Не делая чувством вины, а просто оценивая ситуацию. Без там какого-то чувства вины, да, за то, что мы вообще это испытываем, и нам этого хочется. Вот, поэтому, ну, вот мой совет так, я вижу, что ребенок начал это воспринимать, да, вот сегодня здесь нам хорошо, Киев будет, но будет попозже. А сегодня здесь мы делаем то, что мы можем делать. Волонтерство, помощь у нас есть, мы делаем это с Машей. Все, что можем делать сегодня, здесь и сейчас. Ну, вот так. Проживая сегодняшнюю жизнь, не откладывая ее. Как правильно сказала Катерина, полностью согласна. Вот, как-то так. Я тут одну річ все ж таки скажу, що дуже важливо. У вас є таке порівняння, що нам краще, ніж іншим. Оце порівняння, воно дуже таке підступне, ну, чесно скажу. Тому що воно, ну, начебто, взагалі проблема зараз у людей в тому, що вони почнуть мірятися тим, хто що пережив. І це дуже посварить і друзів, і родини, на жаль. І розумієте, ми не маємо порівнювати, ми маємо тільки відчувати тільки те, що відбувається, ну, зараз зі мною. І те, що відбувається зі мною, може бути і для інших здаватися, ну, не жахливим, а для мене бути трагедією. Чи навпаки, розумієте? Все одно ми дуже суб'єктивно сприймаємо реальність. І добре, якщо ви, ну, і ваша дитина сприймає цю реальність як, ну, таку нормальну для себе. Але оце порівняння, що є комусь гірше, воно нас, ну, скажімо, робить чи там більш героїчними, чи менш героїчними, і, ну, не дає нам відчувати саме, ну, себе. Ми весь час щось порівнюємо, розумієте? Я б хотіла, щоб ми
ну, не порівнювали це. Звичайно, людині на фронті там безпосередньо, яка зі зброєю захищає, може бути важче, але може бути і досить комфортно, тому що вона робить якусь дуже важливу справу. Тут є такі речі, які нам треба все ж таки усвідомити як норму для конкретної людини. І от ця конкретна людина щось може про себе сприймати. Звичайно, ми все одно спілкуючись один з одним, міряємо ступінь безпеки і намагаємося там експертність якусь визначити і спиратися на чиюсь експертність. Там хтось каже нам, не повертайся, от я точно знаю, зараз ще небезпечно. І ми спираємося на цю експертність. І якщо в нас є такі люди, добре, а якщо немає, то на яку експертність нам спиратись там? Чи є люди, які нікому не вірять? Тому, звичайно, мені комфортніше, коли є загальні правила. І коли є люди, які мають відповідати, там це люди, які при владі, зараз там це воєнна влада, і вона говорить конкретні речі, там не потрібно повертатися. І це легше сприймається, ніж моє власне рішення, яке я можу, наприклад, помилитися в ньому. До речі, ви сказали, Романе, що ваші експерти, я теж вдома. Не всі вдома, я вдома. Слухайте, я маю на увазі досить прості речі. Тобто є безпекові питання, які ти змушений вирішувати, тому що ти доросла людина. Та? І не йдеться просто про врятування власного життя. Ми ж в евакуації вивезли всю студію, тому що йдеться про дорогу техніку. Це сотні тисяч доларів, тобто які нам перерахували глядачі. І тому я змушений це був зрозуміти. Або лишити на призволяще. Я кажу про ресурси. Тобто ми зберігаємо ресурси. У кожного з нас є ресурси. І оце я ж і мала на увазі, що ми маємо відповідати за ті ресурси, які ми маємо. Якщо ці ресурси на даний час важливіше і нам треба це зберегти, то ми будемо це робити. І з ресурсів у нас дійсно оці основні життя, який найважливіший ресурс, час, психологічне наше здоров'я, наше відчуття, те, що ми потім називаємо наше щастя, те, що, як ми відчуваємо, і, звичайно, гроші. Гроші, які теж мають, знаєте, у нас в суспільстві прийнято знецінювати гроші, але вони мають значення. І ми не можемо їх зараз знецінювати, коли втрачаємо ці ресурси. Знаєте, там кажуть, ой, не купиш щось за гроші. Дуже багато можна купити за гроші. І, звичайно, можна і роботу свою покращувати, якщо ми маємо. Давайте спростимо. Краще з грошима, ніж без них. Звичайно, це такі, знаєте, банальності. Так. І тому тут немає питань, але в мене останнє до вас питання, оскільки вже 30 хвилин мають бути новини, але і ви на півгодини. Дуже часто виникають важкі ситуації під час Великої цієї війни, коли люди за одним столом можуть бути в одному просторі. І виникають якісь претензії або важкі ситуації, коли летять якісь там інвективи до когось. А чого ти тут сидиш? Чого ти не в окопі? Це дуже примітивно, але це так. І як діяти в цій ситуації? Вставати, виходити, що відповісти? Тому що це закидання, що а чого ви тут, а ви не на війні, не на фронті? Воно дуже часто. Знаєте, я розумію прекрасно, звідки воно взялося, тому що був Радянський Союз, коли якраз «А ти, сопляк, не воював!» Всі мають воювати, ми і воюємо насправді. Тобто у нас інформаційний фронт. Чи в армії не був, да? Так, а ти в армії був. Тобто в кожного є своє вміння і своя робота.
Ось, і це важливо. Я і хотіла сказати, що у кожного є свій фронт. І більш за те, я скажу, що саме зі зброєю мають бути найбільш мотивовані люди, воїни, які вміють це робити. Ну, ми кажемо про зброю, ну, ту, яка стріляє. А зброя буває різна, і у кожного є своя зброя. І для когось зброя – це слово, для когось зброя – це, наприклад, вміння підтримати людину, для когось зброя годувати воїнів. Розумієте? Тобто ми всі маємо щось робити. І якщо ми витрачаємо свій час на те, щоб поновити якісь ресурси, людина не може, наприклад, не їсти на фронті, і хтось має годувати її. Тобто хтось має лікувати, хтось має доглядати дітей. Ми ж не можемо втратити наступне покоління. Тобто є люди, які щось роблять. Звичайно, в нас є оці стереотипи, що там чоловік має бути зі зброєю. Звичайно, є люди, яким не хочеться воювати. Але ще раз повторюся, що воювати мають люди замотивовані. Якщо вони замотивовані, це не один, а це вже два бійця. Якщо людина не хоче воювати, мені здається, що ми можемо залучити її до іншої праці, яка теж буде суспільно корисною, і щось вона може робити. Ми не будемо говорити про взагалі таких людей, які не хочуть нічого робити, це окрема категорія. Є такі, так. Так. Але все ж таки більшість людей, мені здається, дуже мотивовані саме на своїх місцях. Хто волонтерить, хто готує їжу, хто лікує, вони все теж роблять заради нашої перемоги. Ми маємо ще відновлювати економіку, це теж важливо, ми не можемо це втратити. Ми маємо будувати, і якщо ми втратимо наших будівельників, архітекторів, ми можемо втратити більше. Тобто, знаєте, навіть Другу світову, тоді Велику Вітчизняну, була певна бронь на якісь категорії людей. І це було важливо, щоб ці люди на своєму місці робили щось для перемоги. І ми зараз теж робимо для перемоги, я думаю, багато. Є люди, яким хочеться взяти зброю в руки, це дуже добре. Якщо ти не хочеш брати зброю, то можливо це гірше буде, якщо тобі цю зброю дати. Добре, як повернути до реальності людей, для яких евентуально війна скінчилася, тому що обстрілів немає, тривоги немає, і дуже швидко люди приходять до притомного стану. Тобто вони, все, цього всього немає, значить все, війна скінчилася. Там є така категорія людей. Що з цим робити? Як їм постійно доводити, ви мені так і не дали відповідь, що робити в тих спірних ситуаціях, виходити, якусь аргументацію викладати, уникати конфлікту? Ні, в першій ситуації скажу так, навіщо доводити людям, я б виходила, це на мій погляд. Тобто сперечатися з людиною, якась чомусь переконана, дуже неконструктивно. Встати і вийти – це найкраще, так? Найкраще. Я думаю, знаєте, звернення до якихось особистісних речей, воно взагалі це як така маніпуляція. Так, це я зрозумів. Це дуже практичне вирішення. Дякую вам за пораду. І друге... Краще уникати маніпуляцій. А ось як вернути людей до реальності, мені здається, що важливо все ж таки інформацію, конкретну інформацію подавати таким чином, щоб люди розуміли ризики. Все одно, ще раз, все ж таки наголошу на тому, що люди приймають рішення особисто. Ми не можемо вплинути на рішення всіх людей. Ми можемо впливати лише на рішення свої, і, можливо, найближчого оточення, наших дітей і так далі. Це зона нашої відповідальності. За межі зони нашої відповідальності нам важко виходити. Просто у людей, наприклад, державних, в них є більша зона відповідальності. А у людей, які, прості, скажімо так, як кажуть, пересічні громадяни, вони все ж таки відповідають за те, що
знаходиться поряд з ними і можуть, ну, скажімо, обмежитися цією відповідальністю. Але варто усвідомлювати наслідки. Якщо щось станеться, чи можу я з цими наслідками потім змиритися. Тобто ми можемо пропонувати наслідки. Ну, може статися так. Ти з цим готовий змиритися чи ні? І вже людина ну, усвідомлює. Ну, тобто дійсно. елементарна логіка, я так розумію. Звичайно, але немає інших методів. Розумієте? Логіка, взагалі ми всі дуже часто під впливом когнітивних викривлень. Розумієте? Є таке, скажу російському, предвзятість підтвердження. Ми шукаємо підтвердження тих речей, які вже є в нашій голові. І нам дуже важко знайти інші підтвердження. Тому ми не можемо... Це вже до Лукашенка, насправді. От Лена, там у неї є відео. Лукашенко все виправдовує заднім числом, все, що йому заманеться. Ну, от так от, тому що по-другому ніяк нельзя. І я це прекрасно теж розумію, психологічно. Ну, дивіться, я дістав від вас пару відповідей, 3 відповіді, точніше конкретні. Розумний глядач, а він у нас розумний, зробить свої висновки. І так, поради психолога важливі, тому що те, що я несу в ефірі, це одна історія. А те, що говорять люди-фахівці компетентні, от послухайте просто дорослу, розумну людину. Це робота, власне, пані Катерини Гольцберг, психологиня. Я не психолог. Я якраз дуже різкий у багатьох речах. Іноді, але встати і вийти – це дуже правильне рішення. Я так, в принципі, і намагаюся робити. Вам того самого бажаю. Дякую, пані Катерино, за участь. Безпеки нам всім. Безпеки абсолютно і зважених дорослих рішень. Логічних. Це дуже важливо. Отже, Катерина Гольцберг, далі ми з Аленою лишаємося удвох на самоті, але у нас є новини. У нас є новини в викладі Назара Задорія, який смалить не по-дитячому в випусках новин. Таке враження, що новий жанр просто винайшов. Новини від Назара. Слава Україні, в етері новини. Що ж, знову у нас повітряна тривога, вже друга хвиля розпочалася, але поки що майже вся Україна. А тим часом, що ж, по Одещині нанесли черговий ракетний удар із застосуванням авіації, втілюючи один із знакових меседжів свого скаженого диктатора. Рашисти, вочевидь, намагалися замочити в сортирі осередок нацизму. Зруйновано пляжну вбиральню. Попередньо, крім безнадійно втраченої совісті та репутації агресора, інших втрат нема, повідомляє прес-служба Об'єднаного командування «Південь». І з'явилося звернення від командира полку Азов Дениса Прокопенка. Слухаємо. Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на 3 найважливіших для нас умовах, а саме – цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні! Героям слава! Ось і все. Дякую за прихисток, Азовсталь, місце моєї смерті та мого життя. Так підписав фото Дмитро Орест, козацький із Азова, і опублікував ось такі світлини нові з Азовсталі. А тим часом поліція затримала шахрая, який заробив 500 000 гривень на продажі неіснуючих військових товарів в інтернеті. Далі пряма мова цієї чмоні. Займався шахрайством, я на Фейсбуці знаходив оголошення в воєнній групі і пропонував людям товари, які вони хотіли.
яких в мене в наявності не було. Я в них брав кошти, оплату, передоплату по-різному і не виконував своїх зобов'язань перед ними, тобто не відправляв їм товар. Таким чином я попідставляв людей, і вони не отримали ні амуніції, нічого. Я дуже про це шкодую і дуже хочу, щоб вибрати цю ситуацію. Я готовий і буду допомагати Збройним силам і всім, чим я зможу. Кошти людям, яким я зобов'язаний повернути, я поверну. Я дуже вдячний, що кіберполіція мене наставила на правильну дорогу. І я всілякими силами, як зможу, так буду допомагати нашій Україні і нашій армії. Рубіжне розділило долю Маріуполя. Промислове місто зруйновано вщент. Вцілілих будівель немає. Багато будинків відновити неможливо. У дворах кладовища, написав очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. На Запоріжжі в Енергодарі працівники пожежної частини вирішили протестувати проти російських окупантів, тому що ці викрали начальника їхньої частини Віталія Трояна. А мер міста Енергодара заявив Дмитро Орлов, що застосування сили було проти протестувальників і зіпсування машин. Ну і далі цей мітинг розганяли окупанти. А до кінця літа сили Росії занепадуть і Україна їх витіснить, заявив генерал США Бен Ходжес. Це колишній командувач сухопутних сил США в Європі. І ось що він каже, цитую: «Відверто кажучи, я думаю, що Росія не може продовжувати робити те, що вона робить нескінченно. Думаю, кульмінація настане десь наприкінці літа, коли в них закінчаться люди, амуніція та воля до боротьби. Але Путін не здасться просто так. Він не скаже: я був неправий, тому я піду. Росію треба перемогти на полі бою. Потрібно розбити російські сили на полі бою. Саме тому не можна гальмувати в наданні Україні допомоги і ресурсів, які їй потрібні», сказав в інтерв'ю «Голосу Америки» генерал-лейтенант Бен Ходжес. А все озброєння, яке надають Сполучені Штати, надходить до України в дуже короткі терміни, інколи менше, ніж за добу. Бо Сполучені Штати розуміють, що ці речі не можуть чекати. Про це в ефірі загальнонаціонального марафону сьогодні заявив речник посольства США в Україні Ден Лангенкемп. А президент Зеленський став найвпливовішою людиною 2022 року за версією журналу Time. Ну і наостанок покажу вам російського чорта, який набухався і заснув у смітнику. Дивимось. Это человек служивый. Отслужил, расслабился, в урне, спит, отдыхает, ничего его не тревожит. То воно в смітник залізуть, то воно в дупло якесь собі зів'є в нашій Україні. Ось давайте нагадаємо, як вони жили в дуплах московицькі окупанти. Прямо уже зараз можна показати ці дупло. Ось так воно виглядає, це дупло. От ви бачите, то вони з дупла просто вийшли, і в дупло воно знову лізе в своє дупло. Всюди вони приносять з собою ці купа гівна, і купу своїх на одному з перехоплень просто нагадаю, що вони просто так і казали, що в них жопа і очко. Очко без унітазу. Слава Збройним України, Збройним силам України. Я вже заговорився з цими рукожопами космічними просто. Слава Збройним силам України. Смерть окупантам.
Так, ми лишаємося Як з Назара не любити? ну, як зараз не любите. Назар. Але напише новини білоруською новини, українською новини. Можу латиською ще сказати «зінас». Если бы ты видел мою клавиатуру, ты бы понял. Хорошо, Так, что я вообще все. что-то Ну, пишу. ти, як властиво всім, я не сексист, але як властиво всім жінкам, одразу знайшлося виправдання, чому так. Менше з тим. Підемо далі по порядку денному. В тебе є свій якийсь, тому що ти накидала точно. Ну, у меня так. Ты хочешь, я не знаю, мы будем обсуждать кипу гивна, как сейчас красиво сказал Назар, под названием Лукашенко, и что там происходит? Дивись, ми от все це, те, що називається інформаційне лайно, ми показуємо в маленькому віконці. Тобто, от, коли Ну, екран, такого же мало. екран на 4, і, будь ласка, я дивився, ясна річ, те, що ти кидала. Під перегляд я зробив. Ну окей, можемо. Давай по твоєму порядку денному, тому що я завжди, як завжди, Радіо Рома, в мене є мелоти багато, пов'язані з вишиванками, і це окрема тема, це людям для хорошого настрою наприкінці вже етеру ми покажемо. Він вже у нас запланований на 2 години, і там купа всяких відосів з партнерських YouTube каналів є. Так що давай ти. Скипы гивна. Так, у нас номер 41. 41. У мене навіть не записано. 41. Советский Союз. Ага. Допустили, наверное, приличную ошибку. Все, свободно. Давайте вы там определяйтесь. Кто хочет пионеры, Пионер. пожалуйста. Кто не хочет, не надо. Может быть, это и правильно, что надо определяться вам самим. Быть пионерами или не быть. Вместе с родителями. Но все-таки ориентир должен быть. Направление должно быть соответствующее. И что у нас получилось? Я к чему это все клоню? Есть школа, есть класс. Большинство в классе пионеры. А 5-6 человек у оппозиционных родителей, так всегда бывает, они не пионеры. И родители вообще не приемлят пионерского движения и пионеров. Считаю грубейшей ошибкой этих родителей. Грубейшая ошибка, потому что уже на этом этапе эти дети в школе, в пионерском возрасте, они не получают то, что получают большинство, остальные. И они, не то что угнетенными оказываются, а они какие-то, там, в стороне. Вот с этим нам надо работать. Надо работать в школе. И без вас, пионеров, ребята, мы не справимся. Надо этих ребят подтягивать в себе. И может быть, по причине того, что родители у них такие, не стоит на них наезжать, что вы вот такие и так далее. Их надо подтягивать к себе. Пусть они, может быть, без галстуков будут пока. Пусть они будут, может быть, не пионерами, в силу того, что родители такие. Но вы все-таки не должны делить класс на себя и их. Надо все-таки их тащить к себе, чтобы они были с вами, чтобы они были вашими друзьями. Они ведь наши маленькие граждане Беларуси, а завтра настоящие в юридическом плане граждане Беларуси. Я что поставила, собственно, это? Вот это апогей. Пионерия, Гитлер-югенды, все, что про... Да? Неважно, как это называется. Я вже в одному з етерів говорив, просто там тебе не було, що піонерів, в принципі, вони злизали з скаутського руху. Тобто, цілком і повністю, але спотворили, як завжди, той, хто робить репліку, він спотворює. Це китайський айфон на 3 картки. Знаєш, тобто це вже не айфон, геть зовсім. Тобто технологія є ідея, яку люди закладають. Піонерія, що, це Царьова я зараз буду цитувати, і тут я собі, понавиписував цитати. «Может быть, это и правильно, но нет, грубейшая ошибка». І тобто відбувається інвектива на рівні, якщо у нас була психологиня,
то для дітей це надзвичайна травма, те, що він говорить, те, що він робить. Він просто калічить дітей. Так. Це треба усвідомити, що ми можемо там, ну, придурок старий, та? Ну це ми вже дорослі люди. Мгм. Насправді він калічить дітей. Він вкидає інвективу, він вкидає ненависть, хейт-спіч стосовно, ну тобто це булінг буде стосовно тих дітей, які без галстука, ну пока що. Что значит пока что? А ты же понимаешь, что там не только пока что. Вот эти 5-6, как он назвал, оппозиционеры, это сразу административный минимум иск, а то и уголовный к родителям. Переписывается все и так далее. Вот где тот момент, когда вот этот лукашенковский авторитаризм перешел в тоталитаризм, ну это понятно, почему он перешел, как он перешел, иначе быть не могло. Я просто, вот любой, смотри, любой тоталитарный лидер пытается оставить после себя, я не знаю, что это за синдром, но создать себе такое а-ля поколение, которое продолжит это Алена, делать. Алена, Ну, дивись, да. у нас з от, тим, що там вкорінює Лукашенка в Білорусі, і те, що вкорінює Путін на Росії, у нас різний підхід же. Тут йдеться про відсутність елементарної людської любові. Ми ж говоримо, що українці, вони ґрунтуються на любові, насправді, до кожного, кого вони бачать. Це взаємна допомога, це горизонтальна структура, це повага до твого особистого простору, до твоєї особистості. Держава не будується згори вниз, вона будується знизу вгору. І у нас це головна відмінність. Я дивлюся на це відео, воно трагічне, тому що спаскуджена ціла генерація, в якої з голови це вибити буде можливо. Це не точно, надзвичайно важко. Тому що я пригадую, ти трошки старша, і ти пам'ятаєш Радянський Союз. І я пам'ятаю Радянський Союз, коли нас зганяли в клас і вмикали телевізор, і ми мали дивитися, що з'їзд комуністичної партії. Ти думаєш, це когось цікавило в класі? Ну, типу, от примусово. Дивіться, з'їзд комуністичної партії, там який, 26-й, 27-й. Нікому це було не цікаво. Піонери – це крем для жопи мазь, тому що нав'язати любов неможливо. І нав'язати переконання неможливо. Нав'язати почуття неможливо. Окупували ви Херсон? Ну, так у нас є картинки прекрасні з Херсона, як до вас ставляться там. Рома, но можно буквально. навязать страх, понимаешь? Это чисто вот такая новостная повестка. Я бы попросила ребят поставить, прости, мне это важно, потому что нигде про это не говорят. Чекай, страх можна. От я про Херсон згадав, давай подивимося. От Херсон Так. сьогодні. От вам, День вишиванки, Херсон. Ось вам написи Херсон, Україна. Те саме відбувається, між іншим, в Криму і в Донецьку. Щоб ви не сумнівалися. Тобто Херсон, ну, місто, в якому погано сплять. Це такий розповсюджений жарт завжди був в Україні. От вам Херсон. Нав'язати себе ви нам не можете і ніколи не нав'яжете, якщо на те не буде згоди тих, хто хоче вас приймати. Скільки людей лишилося жити в ЛНР, так званих і ДНР, в ОРДЛО, які вас сприйняли і бажають прямо Радянського Союзу. Тому що ми маємо справу з Радянським Союзом, і Лукашенко його уособлення, одне з Радянського Союзу, Совєтський Союз 2.0. Це нав'язати людям неможливо, тому що той Радянський Союз, Совєтський Союз, він розпався. Він розпався в силу природних причин. Якщо ви цього не можете своїм оцим макітрою зрозуміти, це кажуть про тих, хто в Москві і в Мінську, дуже прикро, тому що ви просто ускладнюєте нам життя і більше нічого. Ви хочете позбавити людей майбутнього. Я с тобой сходна. Мертвечина пытается, знаешь, вытянуть живое. Это такая агония, апофеоз. А это закончится скоро. Закончится, потому что оно тупиковое. Оно тупиковое. Я имею в виду Минск. Та территория меня, в принципе, я не верю, что там когда-то что-то может закончиться, пока не уничтожится. А Минск все-таки, я думаю, закончится. Просто я бы тебя попросила, я все-таки, прости, я пользуюсь каждым эфиром, потому что это мой друг, и это моя судьба в том числе. Можна показати клетку з Ніколаєва? Я тебе підтримую в цьому, тому що йдеться про справжніх політв'язнів в Білорусі. Так. У нас серед політв'язнів, яких я
визнаю, що вони політв'язні. Це зовсім не Ціхановський і не Бабаріка. Конечно. Це в першу чергу наш глядач Кім Самусенка, айтішник, який далі відбуває термін. А ти говориш про Автуховича, напевно. Я говорю про Николая Автуховича. У нас, наверное, 42-я фотография. Посмотрите, как содержится. Начался суд. Справа сидит Николай, слева сидит женщина, жена священника. Это как раз истинные диссиденты, люди, которые призывали, люди, для которых ценности были Майдан и цивилизационный выбор. Никакая белорусская так называемая оппозиция в лице Тихановской об этом даже не упоминает, людям грозит смертная казнь. Там и госизмена, и подготовка всего. Поэтому сейчас прям проходит суд, и он страшный. Ну, я В то время, послухав, когда этот я Мурзило рассказывает про пионеров. слухав Ага. аудіофайл адвокатки, який ти надіслала. Це страшні речі. Тобто давайте, Угу. і люди, які Все, перебувають в тих умовах, це не людські умови, нам погано зрозуміти. Ми українці, які... Я подивився Масяню чергову, яку зробив, власне, і автор. Ми не будемо показувати Масяню, тому що це прекрасний продукт для московитів внутрішній. І там українці зображені, власне, щось не сподобалося, все, встали на Майдан і скинули тих, хто нам не подобається. Так воно було вже двічі, і це третій Майдан, можна вважати війну Майданом, продовженням абсолютним. Для Зеленського це теж Майдан, який він проходить як випробування, так само, як і інші політики. Я про це говорив, що час пришвидшується, і в мене було 2,5 роки відведених, вийшло 3. І ось це вам черговий, вибачте, Майдан. Дуже, дуже глобальний і дуже кривавий, але іншого у нас з вами немає. І це не мій вибір, і не ваш вибір. Це цивілізаційний вибір, Альона про це правильно говорить. Тому що ми говоримо про цивілізаційні погляди і вибір. Чому я переконаний, що українців неможливо зламати? Тому що це є світогляд. І це є природне відчуття власної гідності і свободи. Воно вкорінене в українцях, було, є і буде. Майдани лише розбурхали і відродили націю. 2004 трошки, 13 більше. Зараз нація як ніколи єдина. Як ніколи єдина. Є покидьки, які, те, що я запитував психологині, чому там люди так швидко думають, що війна скінчилася, оговтуються. Це йдеться про чиновництво, бюрократію, про корупцію. І їм дадуть по руках, я переконаний знову, тому що ніхто на це спокійно дивитися вже не зможе. Тому що йдеться про надвисоку ціну, йдеться про людське життя. Ви це маєте розуміти, і всі прекрасно це розуміють. Якщо хтось розслабився, якщо до вас не долетіла війна у вигляді ракети або бомби, це ваше щастя. Але це поки що тимчасове, поки війна не завершиться. Вона завершиться лише поверненням України, як мінімум, в кордони 91-го року. І про це, що добре, говорить вище керівництво України. І Генеральний штаб, і головнокомандувач, я маю на увазі Зеленський, у нас іншого немає. Він проживає теж свою трансформацію, своє життя. Довкола нього багато покидьків, це теж правда, яких треба позбутися, і ми постійно на цьому наголошуємо і звертаємо увагу. Ось Гетьманцев – геть. Ось Ткаченко – геть. Їх не має бути. Якщо будуть претензії до Татарова, теж геть. І будь-кого. Це неважливо і не треба списувати все на війну. Війна вам якраз нічого не спише. Вона вас підсвітить в цій ситуації і буде видно, що ви покидьок, якщо ви покидьок. А якщо ви покидьок, значить ви ворог України. Значить треба вас списати на смітник. Це треба розуміти. Не завершили ми люстрацію імені Єгора Соболєва. Дуже шкода. Тому що з вами треба було прощатися набагато раніше. А режим Лукашенка, про який ти говориш, що це все. Не можна людей змусити робити те, чого вони не хочуть. Якщо більшість білорусів випадково, раптово, як і більшість московитів, погоджуються з цим,
толерують, ну слухайте, це тоді їхні проблеми. А ми їх вирішувати не можемо, тому що ми не швидка допомога і не доктор Айболить. Є прекрасне відео. Ром, ни в коем случае не должны. Ты же знаешь, поэтому я говорю про коллективную ответственность. Моя задача, я просто хочу показывать эти новости, как существует эта система до сих пор. Да, и ну, мы видим, и да, соответственно, неважно, кто там что думает. Нет борьбы, значит устраивает. Ну так существует, так устроен мир. Власне, українці виборюють свою свободу вже не вперше. Надто високою ціною. Якщо там не здатні на це, це їхні проблеми. Розуйтеся, встаньте на лавку і йдіть за грати, як Автухович. Нехай вас посадять в таку клітку, в нелюдські умови, зроблять це публічно. Це страшно дуже. Насправді це якраз є нацизм і фашизм просто в кульмінації. Для чого? З якою метою людей тримають як... Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Тварини в зоопарку себе почувають комфортніше. У нас є Знаешь, інтерв'ю. сегодня закончу очень быстро. Да. Сегодня адвокат Николая написал просто фразу, с которой больно смириться, но однако она правдива. Он описывал все это и написал: Лукашенко повезло с народом. Вот пока к несчастью так. Все, я по Беларуси закончу. Ні, там є що продовжувати, тому що насправді там Женя Карась сказав, що ми будемо звільняти там території, і вони вже кажуть, а якщо українці пойдуть на Росію, на територію, а що у нас є інший вихід, то спробуйте зупинити солдата, який прийшов на кордон, і далі в нього немає хіба спокуси вгатити от по ворогу. Згадайте Стерненка, який на нього напали, на нього були напади, в нього природнє почуття помсти, він побіг за своїми нападниками для того, щоб помститися. Так що тут, я не знаю, наскільки це велика дискусія, чи здатні українці перетнути кордон. Ну, там навіть і команди не треба буде в багатьох випадках. Коли піде в контрнаступ, а вони наші підуть в контрнаступ рано чи пізно, це треба зрозуміти. Тому що сьогодні сидимо за столом. А що в Маріуполі? Що? Тепер вони вважають, що це їхнє місто? Кажу, ну, вони так вважають поки що. І вони там вставляють в школах вікна, хоча школа зруйнована, цього недостатньо. Ви дух людей не відновите. Ви їх не переконаєте, що вони є частиною Московської імперії. Ні Херсон, ні Маріуполь, ні Мелітополь, і навіть Крим. Це неможливо. Просто неможливо. Я пояснюю просто елементарні, здається, речі. Там, де є любов, це приречене на життя, на проростання крізь асфальт. Там, де є ви, московіти, там є смерть. Смерть ніхто не любить. У нас є інтерв'ю на вулиці, 43-те відео, насправді в віконці його, тому що це, знову-таки, походження з Рашистана. Але це одна з людей, яка там може мислити тверезо і критично. І прекрасно розуміє, що відбувається. Будь ласка. Ну, я же лично не выбирал этого президента. Соответственно, он действует не от моего имени. А на меня это повлияло так, что президент наш чмо. Полное чмо. И введенные санкции позорят меня как человека, допустившего того, что он пришел к власти и удерживается у власти. Это недопустимое вообще действие, что убийца находится на таком высоком посту, нажимает кнопки ПВО, и вообще впечатление такое, что у него съехала крыша. Вас как зовут? Ярослав. От. Уявляєш собі, ну, людина наважується дати інтерв'ю на вулицях от, Рашистана і говорити, власне, те, що відбувається. Тобто не все так... Ну, радует, что есть определенное количество, да. Но их мало, ты же знаешь. Ну, я Может, не так... відсотки я не порахую. говорить. Ну, так. Ну, Ром, я исхожу из того, что, знаешь, почему я говорю, что ни в коем случае там нельзя искать хороших русских, думать о них и так далее. Потому что я под эту лавочку, об этом можно подумать потом. Может быть, после победы. Кто как себя вел, кто что делал и так далее. А сейчас это ушко, через которое может проникать всякая чмошность. Вот в чем весь вопрос. Есть коллективная ответственность.
И здравый человек, нормальный, если он такой даже в той системе, он ее принимает. Что ты думаешь? Я здесь тоже... Я могу рассказать, вот ты говорил вставать и уходить. У меня позавчера был момент, когда я была с Машей. Я привела ее в парк и села выпить чашку кофе. А хозяин там знает меня, и он громко закричал: «О, Лена, белорусская», обнял меня. И это слышали посетители. И я сидела, пока пила кофе, я слышала, как меня там, ну, условно меня, да, говорили не самые приятные вещи, мягко говоря. Ну, что ты сюда приехала, стояла бы у себя на лавочке, хотя там это не про меня. Но я же понимаю, что понимаешь, я сидела, слушала, а потом встала, как тебе сказала психолог, просто ушла. Но была ли у меня обида? Нифига не было. Я принимаю это как естественное положение вещей. Потому что я там представитель чего-то. В І принципі, мені так, кажеться, це як Тавро, Да. знаєш. Ти ж не будеш доводити усім, що до Конечно, чого. ні. Ти ж не конечно, ні. Ти ж не Франок Вечорка, правильно? От. Тому я лише, знаєш, солідарний з тобою, що реагувати на таке надзвичайно важко. Я б не хотів опинитися в такій ситуації, але якщо ви бачите Алену, ну ви її бачите зараз, та, от обличчя людини, то, будь ласка, не ображайте, тому що вона не з тих. І, Да, я не права. та, тому не ображайте Алену, не треба. Вона того не заслужила. Ну що, про хороше щось, та? Давай про хороше. У Про тебе ж хороше? там... У мене так, як завжди, я запасливий, я хам'як. Хоча в мене ще А буде у ефір. меня тоже есть классное видео про Испанию. І в мене. встречають. Так чекай, це в мене це є відео, і в тебе це є відео. Це номер 38. 38, і це важливо. Так, ми зараз його і подивимося, я на нього так оком собі і накинув. Хотів попередити глядачів про те, що в мене ще етер буде о 20-й з Сергієм Івановим, а ви не забувайте ставити вподобайки під трансляхою і підписуватися на канал. Дуже хочеться вже стрибнути до 100 тисяч, тому що відео з Олегом Ждановим набрало понад 1 мільйон переглядів. Я не знаю, як це працює. Ого. Чесно. Ого. Чесно, я не знаю. Але набрало. Ніхто там нічого, я не підсипав, ні хімічив. Та? Фріда, господи, іди сюди, іди до мене. Ну іди вже, іди. Боже, ну не лягай, ну іди сюди. Прийшла і ногу мені лиже, розумієш? Як тут встояти? Ну так не 5 месяцев, она же, наверное, вырастет еще. Проти такої краси, як встояти, я не знаю. Так само, дивіться, є гроші, які можна кинути українському війську, і подивитися в описі, там є багато YouTube-каналів, в тому числі Міновіта онлайн. Не гризи мене. Я сказав, не гризи. От. На, краще полежи мені шиї. От, на. Так. Бач, це кохання. Фріда. От. І ми дивимося на кохання до нас з боку європейців. Іспанія реагує на українські прапори на автомобілях. 38 відео. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Отаке. Это ж трогательно. Ну, з одного боку так. З іншого, це все добре, що так тепер нас сприймають в Європі. І все решта питання часу, щоб там не молотив Штольц, що в Європейський Союз так швидко не вступають, Шольц, так швидко не вступають в лайно, як ти. Іди, Фріда, отсюди. Ти вже знахабніла. Так. І окрім... Вишиванки в мене є, я їх вже відкрив, зараз покажу. На прекрасній дошці Ed Pro, що найцікавіше, я втомився це розказувати, що це наша відмінність від
від московитів, що у нас ці дошки стоять в школах. Я навіть проїжджав в Полтаві свого часу. За ці останні 8 років повз 27-му школу, в якій навчався Андрій Данилко, він же Вірка Сердючка. Я прямо у вікні дивлюсь, що стоїть величезна дошка, кажу, о, ЕТПРО вже і тут. Мені кажуть, що ти маєш на увазі? Кажу, це шкільна дошка. Те, чого ми не бачили. Ми бачили крейду, там, тряпку, витри, там, ми шкодили вихователям, коли натирали свічками, тобто парафіном дошку, щоб по ній крейда не писала, таке робили. Для того, щоб зірвати урок, ясна річ, це в Радянському Союзі, тому що школа була репресивна, не така, як зараз. У нас є прекрасно, дивись, малеча, от мотиваційне. Ну, я не знаю, що тут додати. Це маленькі українці з Харкова у своїх перших вишиванках. От. Міністерство охорони здоров'я спільно з партнерами подарувало вишиванки новонародженим українцям у прифронтових регіонах. Біля 500 малюків. Ну, вишиванка для українців – це для розуміння штука сакральна і завжди важлива. І не знаю, чи хтось може це повторити, тому що далі дивимося Наусєда, це президент Литви Гітанас Наусєда з дружиною. Вдягли полтавські сорочки, вишиті білим по білому, як я вчора був в своїй полтавській сорочці теж в етері. На свята її вдягаю. 27 травня за тиждень в мене день народження, то вишиванку і вдягну. Ну, видишь, ее ты взял. Я попросив навмисно її надіслати. Насправді. Це важко повірити. Я не взяв її з собою, я не встиг. Я попросив новою поштою, якій дякую за те, що вона працює, надіслати з Києва одна з речей, яка дуже важлива. Ну, це Урсула фон дер Ляйден теж вбралася у вишиванку. За що й шалена подяка. І не лише Урсула фон дер Ляйден, так само є вбрана, я просто не пам'ятаю, хто це, треба шукати опис. І є відео з Європарламенту, 46-те відео, там, де нас, в принципі, підтримали. Ну, ще й в Канаді теж вбралися парламентарі у вишиванки. Дякую Андрію Шевченку, колезі, за те, що він популяризував в Канаді вишиванку. Але що ж там популяризувати, якщо в Канаді українці – це дуже велика громада і вважається однією з державотворчих націй. Так що це не дивно і це прекрасно. Багато зараз хто переїжджає, як не прикро, на постійне місце помешкання в Канаду, тому що вони надали таку можливість українцям, які тікають від війни. Я не збираюся. Мене і не випустять, і Бог з ним. Але ви, якщо навіть там заживете, то вертайтеся в будь-якому випадку. І тут треба підтримати Дена Борисовича, що надайте громадянство українським канадцям і американським канадцям, взагалі українцям поза межами України, які в діаспорах, щоб вони могли бути громадянами України, голосувати і робити правильний вибір. Не ватою ж єдиною, правильно? Отже, вишиванки є, 46-те відео, дивимося, воно коротеньке зовсім. Dear colleagues, today is Ukrainian Vyshivanka Day, so that's why I am happy to wear it today. In 1945, Десь так. И это кто ли еще будет, Ром? Все будет в тренде. Литература, пение. Ну, я думаю, что все. Шохуйло хотел денационализацию, теперь весь мир Украина. Денацифікацію він хотів. Він це так назвав, але москалі не розуміють, що таке денацифікація. Ясно. Я з тобою згоден абсолютно. Є ще в нас купа прекрасних відео мотивуючих, але перед тим, як ми до них перейдемо, є не дуже приємне відео. Насправді, воно важке для сприйняття від Тайри. Юлія Паєвська, яка все фільмувала, ну це як документальне кіно, це власне як Вавилон 13 десь. Все, що там відбувалося, без сліз його дивитися неможливо. І я себе не стримував. Це 16 або 39, одне з двох.
Одне з двох, будь ласка. Я тоже его давала, да. Надо посмотреть. Ну так, я знаю, там його двічі, тому що воно вже було у нас в етері, але його можна показати. Його треба показати, тому що це треба бачити для тих, хто розслабився і думає, що війна скінчилася. Фріда, ну будь людиною. 16 відео, будь ласка. Спокуха? Не, жива. Голову аккуратно. For 2 weeks, Ukrainian medic Yulia Paevska, better known as Tyra, witnessed the daily horrors of war. На себя! She recorded 256 gigabytes of video to show the world what was happening in Mariupol as the Russian invasion unfolded. Это Тайра, Юлия Паевская. На флешке, которую вам передали, информация по раненым за все время до сегодняшнего момента. Tyra asked the Associated Press to get her footage safely out of the besieged city. On March 16th, days after recording the selfie, Tyra and her colleague disappeared. 2 недели войны. Блокадный Маріуполь. Свій такий підрозділ Ангели Тайри, які вже зараз знають у всій Україні. Рятувала на полі бою і наших поранених. Tyra found her calling as a medic after the Russian invasion of Crimea in 2014. As a member of the Ukrainian team for the Invictus Games, she was going to be featured in a documentary on inspirational figures. But when the first rockets landed, she quickly jumped into action and turned on her camera. Paramedic Sergei Chernobrivets worked closely with her. Хоть трошки вам помогла. Спасибо. Вы как тут держитесь? Да нормально, мы что мы? Она вот, как сказать, как настоящий медик, который аполитичен, и он оказывает помощь всем, кто этого нуждается, в этом нуждается. It wasn't just soldiers. Hours of footage showed Tyra treating wounded children, including a brother and sister in the early days of the war. Где болит солнышко? Ножки? Руку. Направление. Тихо. Ручка болит. Despite all the efforts to save him, the damage is too much for the young boy and the battle-hardened medic. She returns to close the eyes of the boy whose parents were also killed. Мальчик ушел. Мальчик умер. Девочку еще качают, старают. Может быть, выживет девочка. Tyra also treated Russian soldiers, despite reservations from her countrymen. А ну, укривайте його, бо його тіліпає. Давай я сама буду. Московская область. Что ж ты пришел на нашу землю убивать нас? Что мы тебе плохого сделали, солнце? Ладно, командир. In one of her last body cam recordings, Tyra again is tending to Russian soldiers. She explains why. Завози. Ничего не болит. Он сам ходит? Да, туда его. Куда? Вставай, сука. Вставай, нахуй. Раз. Вставай, вставай, нахуй. Пожалуйста, ты пидоров людей убиваешь, сука. Детей, нахуй, бросик сюда, пошли. Спокойно. Они не будут к нам такими добрыми. Конечно, нет. Русских лечить будут? Ну что, я не могу с ними ничего сделать. Они военнопленные. On March 21st, a Russian TV network announced Tyra's capture, saying she was part of a far-right militia and had tried to flee the city. No one has seen or heard from her since. Сейчас. На фонаре. The Ukrainian government credits Tyra with saving hundreds of lives during her career. Раз, два, три, оп! Her family and friends say the video shows a woman dedicated to healing, not war.
У мене тут роботи, я з твого дозволу зараз вийду, або Саня закриє двері, або я маю закрити двері. Ну, хтось має це зробити, тому що тут звуки. Так, закриє Саня. Дякую. Бо тут є певні роботи, та? По хаті. Тут вибирати нема де. Що? Що ти мені хочеш щось показати? Немножко отвлеку. Це заборонений хід. Це для глядачів, щоб ви розуміли. Це теж. Это Джесси. І ти вивезли із Білорусі, так? Не сразу. Мы когда с Машей бежали, она осталась, потому что не было необходимых прививок, мы бы не смогли через границу пройти. И потом нам ее везли. Маша сильно скучала через 2 месяца, и она скучала. Ну, в общем, счастливая встреча состоялась. Дякую Наталі Семенюк за $10. Це кинули в суперчат. Зрештою, ви можете ставати так само спонсорами певного рівня, ставте вподобайки і підписка на канал. Дуже хочеться 100 тисяч для каналу UMN. Це не мій персональний канал, і тому це важливіше, ніж мій персональний канал. Поступово рухаємося до унормування і, скажімо так, упорядкування етерів. Ви все побачите самі на все свій час, щоб не бігти попереду паровоза. У нас новини, там 7 хвилин до новин лишається. Але є хороші новини, окрім цього відео про Тайру, яке важке, тому що там йдеться про дітей. І я навіть не знаю, як це Associated Press, як ви зрозуміли, розповсюдило. Кажуть, треба показувати більше, щоб весь світ бачив. Associated Press – це світова інформаційна агенція. Так що весь світ якраз прекрасно все бачить і я думаю, робить свої висновки. У нас еще с тобой есть твое видео про человека, защищал родной Чернигов, героя среди нас. Мне очень хотелось его поставить. Чекай, це Чернігів, збитий літак під Черніговом, Державна прикордонна служба. Герои среди нас. Как раз вот истории людей. Номер, бо я не бачу, чесно кажучи. Прости. Це не моє відео, очевидно. Твоє. Та ну які? Які мої? Там все по номерах. Так, ну ти поки... Так. Бо в мене все виписано, глянь. У мене ж на папірці всі виписані номери і відоси. Тобто я старорежимний. Дивись, є у нас з приємних новин тепер згорілі рашисти, 47-ме. І ми його зараз дивимося на повний екран. Второй мотолыбе повезло немного меньше. Чтобы потом не говорили, что это украинская мотолыба. Вот сразу видно рашистскую свастику. Ух, воняет как. И видно сразу даже по запаху, что россиянская. Жаль, пулеметика только. Вот. Такая картина. Ну, наши артиллеристы молодцы. Жару да. Це перше хороше відео. Твоє відео 45-те, герой нас. Ну, збитий літак під Черніговом ДПСУ, я ж казав про нього. Так ми до нього рухаємося, тому що, окрім того, що в Лозовій міський будинок культури прилетіли ракетами, це показували, для того, щоб ви усвідомили, що ніхто не є під захистом, а Лозова – це Харківська область. Зрештою, це по напрямку туди на схід. І великий залізничний вузол. Чому в Лозовій прилітає, але міський будинок культури – це не залізнична станція, походу. Є ще збита ракета під Лозовою, 48-ме відео, дивимося теж, а потім уже до Чернігова. Да, только что ракетку сбили, Лозовой. Лохи сосать нахуй. Вот она летит, да. Ебана уебет сейчас. Та ні, она... Лексика збережена оригінально, так що ви не нарікайте. Та 45-те ти казала, збитий літак під Черніговом. Це зйомка Державної прикордонної служби України. Будь ласка, до вашої уваги.
Може, 2 літри дома туди. Турецькою. Я своєю клюшкою додаю, а хлопці, і воно пух падло і впало ж тут. Тварь. Су-24, по-моєму. Ну, я, по-моєму, так. Це старий, так? І гідравліка, ти ж бачиш? І там ще і крісло, і сидячка від цього літака. Отут погранці побули. Бліндажі я УАЗом возив, пиляв дерева, ну, і там, ну, всюди. У підвалі було дитинка, потім мати, батько, теща, свекар, ну, мой 6, мой 8. Рисуночок нарисував. Дітки? Да. Не можу. Вибач. Щоб вам вік дозволяв, ви пішли б служити зараз в армію? Я б сьогодні пішов пішки. Карачками поліз би. Карачками в цим о. Ну, давай ты. Ну, так это ж не победить. Почему важны эти истории? Потому что, понимаешь, есть много видео, где слаженно работает сама система. И да, они героические, они крутые, они... Но вот из таких-то людей все и состоит. А поскольку такие люди практически вся Украина, и помнишь, я тебе говорила, что мне сразу было понятно, потому что я это сразу все чувствовала и понимала, как только приехала. То у меня не было ни секунды мысли, что может быть иначе. Я тебе это говорила. Просто ни секунды мысли, потому что из таких Федоровичей, в общем-то, состоит нация. Вот о чем. Ну, я то це розумію, просто ці історії дивитися важко. Я там, в принципі, як сказати, знаєш, якби тебе доля зараз змусила їхати додому, та, я уявляю, що я надивлюся під час дороги. Тому що коли я виїжджав навіть, то тоді вже було важко, ну, в емоційному плані. Так що тут нема що додавати, навіть якщо цей літній чоловік не може стримати емоцій, то що ж там, що ж його казати, як воно, звісно. Як воно, звісно. Так, ну це кстати, полтавський сленг, це суржик, так не треба говорити, насправді. От, так що... Ну що, у нас новини, настав час новин. 17:30 Назар Задорієв завжди буде смалити, а ми будемо його слухати. Слава Україні! В етері новини. Зараз оновлюю карту з повітряними тривогами. І так, по всій Україні оголошена повітряна тривога, окрім Херсонської області та Криму. Був ракетний удар по Лозовій, що на Харківщині. Ось це момент влучання в будинок культури. Суспільному директор Центру екстреної допомоги Віктор Забашта повідомив, що щонайменше 7 людей внаслідок цього удару постраждали, серед них 11-річна дівчина. Дитина, точніше, перепрошую.
На Одещині також був ракетний удар із застосуванням авіації, втілюючи один із знакових меседжів свого скаженого диктатора. Рашисти, вочевидь, намагалися замочити в сортирі осередок нацизму. Зруйновано пляжну, словом, вбиральню. Попередньо, крім безнадійно втраченої совісті та репутації агресора, інших втрат нема, повідомляє об'єднане командування «Південь». Командир полку Азов Денис Прокопенко звертався. Давайте почуємо, що він каже. Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває. Та, надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні! Ну ось і все. Дякую за прихисток. Азовсталь – місце моєї смерті та мого життя. Так підписав фото Орест Дмитро Козацький із Азова. Поліція затримала шахрая, який заробив 500 000 гривень на продажі неіснуючих військових товарів в інтернеті. І ось він розповідає, як він це робив і як він розкаюється. Займався шахрайством, він на Фейсбуці знаходив оголошення в воєнній групі і пропонував людям товари, які вони хотіли, яких в мене наявності не було. Я брав кошти, оплату, передоплату по-різному і не виконував своїх зобов'язань перед ними, тобто не відправляв їм товар. Таким чином я попідставляв людей, і вони не отримали ні амуніції, нічого. Я дуже про це шкодую і дуже хочу, щоб вибрати цю ситуацію. Я готовий і буду допомагати Збройним силам і всім, чим я зможу. Кошти людям, яким я зобов'язаний повернути, я поверну. Я дуже вдячний, що кіберполіція мене наставила на правильну дорогу. І я всілякими силами, як зможу, так буду допомагати нашій Україні і нашій армії. До кінця літа сили Росії занепадуть і Україна їх витіснить. Про це повідомив генерал Бен Ходжес, американський генерал і колишній командувач сухопутних сил США в Європі в інтерв'ю «Голосу Америки». І ось що він каже. Відверто кажучи, я думаю, що Росія не зможе продовжувати робити те, що вона робить нескінченно. Думаю, кульмінація настане десь наприкінці літа, коли в них закінчаться люди, амуніція та воля до боротьби. Але Путін не здасться просто так. Він не скаже, я був неправий, тому я піду. Росію треба перемогти на полі бою. Потрібно розбити російські сили на полі бою. Саме тому не можна гальмувати в наданні Україні допомоги і ресурсів, які їй потрібні, сказав Бен Ходжес. Усе озброєння, яке надають США, надходить до України в дуже короткі терміни, і ці терміни навіть можуть бути менші, ніж доба. Бо Сполучені Штати розуміють, що ці речі не можуть чекати. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону 20 травня заявив речник Посольства США в Україні. Президент Зеленський став найвпливовішою людиною 2022 року за версією журналу Time. А ще Ердоган, президент Туреччини, погодився на перемовини з Фінляндією щодо вступу в НАТО. Такі перемовини відбудуться між представниками Туреччини та Фінляндії 21 травня, а це вже завтра. Сьогодні у розмові з журналістами президент Туреччини Ердоган повідомив, що вже продискутував з цього приводу з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте, пише видання Sky News. Окрім того, на суботу запланована розмова турецького президента з представником Британії. Сам Ердоган не уточнив, з якими саме посадовцями Британії та Фінляндії матиме розмову. Проте він наголосив, що головна тема зустрічі
небажання Туреччини дати згоду на вступ до НАТО, Фінляндії та Швеції через їхню лояльність до робітничої партії Курдистану. Нагадаю, що ця партія вважається в Туреччині терористичною організацією. Ну і наостанок покажу російського чорта, який заснув прямо в смітнику. Дивимось. Это человек служивый. Отслужил, расслабился, в урне, спит, отдыхает, ничего его не тревожит. Спляче чмоня лежить в своєму гівні. Наразі в мене все. Більше читайте в телеграм-каналі umn.ua та фейсбук-сторінці UMN. Підписуйтесь на них, підписуйтесь на YouTube канал Ukrainian Media Network і не забувайте про вподобайки під цією трансляцією і під іншими трансляціями теж. Включаєте трансляцію, ставите вподобайку. Все дуже просто, як здається. Слава Збройним силам України, смерть окупантам! Ми вертаємося до етеру, вже до продовження, тобто до його завершення. Він завершиться відео з Ukrainian Witness, тобто український свідок. Це Сергій Мельничук. Підписатися на канал Ukrainian Witness теж треба, поставити вподобайку, насипати грошенят на Мінавіта онлайн. Імені Альони Васильєвої, ось Аліни Васильєвої, теж підписатися. Незабаром вам буде великий сюрприз, але то менше з тим. Підписатися на канал Алєни, Мінавіта онлайн теж. Там все про Білорусь, пов'язане з Білоруссю, це зрозуміло. І з Україною теж, тому що так же доля нас сплила, м'яко кажучи. Там теж є вподобайка, теж підписка і теж можна насипати на Patreon грошенят, але в першу чергу на українське військо сипте, ясно і зрозуміло чому, тому що вони бережуть наше життя з вами. Будьте вдячні цим людям. Що? Будемо щось обговорювати, якісь у нас є ще необговорені питання, можливо. Есть экономические, но можем оставить на потом. Економічні що? Ти про що? Я прошу. Про Немеччину у меня тут было интересно, про 100 миллиардов дохода от продажи газа в Европу. Мы можем эту тему отдельно как-нибудь. Ми можемо. Тут просто Шольцу вже виписують, я дивлюсь на стрічку новин, і Шольцу кажуть: дядя, а чого ти зброю не віддаєш досі? Ви надто довго чекаєте. Все могло бути вже доставлено, сказала Штрак Ціммерман. Це в Бундестазі, повідомляє ЦДФ. ЦДФ – це другий загальнонімецький національний канал, телеканал. За її словами, обіцяні Україні самохідні гаубиці та зенітні самохідні установки «Гепард» лише готуються до бойового застосування. Готуються. Шольц постійно щось тягне дохлого кота за хвіст. Я не знаю, що там говорити. Ты помнишь, он даже говорил, что у него еще есть соискатели, кто-то еще ожидает, и он думает. Поэтому там эта песня будет. Про що думає Шольц, мені невідомо. Чесно.
Ситуация пока вот сегодня я просто читала по поводу 100 миллионов, это миллиардов, это в 2 раза больше, чем в прошлом году, то, что получает ворог от продажи энергоносителей. Это по данным Bloomberg, вернее. И причем участвуют, это все компании Италии и Германии. Но я думаю, что это отдельная тема такая, мы сейчас можем ее сильно Є тепер обсудить. Олексій Бубровников у нас поповнив наші, так би мовити, стрункі ряди однострій. І він просто воював, повернувся вже з фронту в грузинському батальйоні. Він воював. Сьогодні в нього був дебют з Миколою Фельдманом. Вони з'являтимуться регулярно в етері. І справа в тому, що Олексій, він вів справу Галущенка, він перший оприлюднив цю карту лінії розмежування, яку СЦКК ніби ухвалило. Це заперечували, але він тоді працював на 1+1, і він перший її оприлюднив. Галущенко справа – це СБУшник, якого свої ж, власне, через те, що він викривав контрабанду, власне, і вбили. Ну, це виходить з розслідування Олексія. Так що вітайте Олексія, дивіться, будь ласка, ці етери, вони дуже насичені і вони змістовно насичені. Це важливо і для нас, і для вас, насправді. Так що він в Києві, і він долучився в компанію до Миколи Фельдмана на поточний момент. Ну, це не факт, що він не з'явиться в етері з кимось іншим. І йому є що розповісти. Він, зокрема, розповів про те, що москалі застосовували зарін під час нападу на Київ. Це відео окремо є залите, подивіться, обов'язково поширте, як і всі інші відео, на які я звертаю вашу увагу. У нас немає беззмістовних етерів ні про що. От просто їх немає. Ми завжди наповнюємо змістами. Я дивлюся, ти кинула прекрасне відео про херсонських партизанів, так? Залізничний вокзал, це 56-те відео, от якраз його можна і подивитися, воно прекрасне по своїй суті. Ну, бо Херсон – це Україна, власне. І щоб ви там не витворяли, щоб собі не планували. До зброї Катерина Супрун кинула, ну це на потім нехай буде. Я зауважу, що є у нас новий на мілітарному, нове відео. Ще раз закликаю всіх підписуватися на повний перелік YouTube-каналів, які є там в описі внизу. Так само їх треба підтримувати фінансово, підписками, лайками, тобто вподобайками. Це все наші партнери, колеги. Я просто несамовито щасливий, що так в такому напрямку розвивається український медійний простір. Ми будемо це усіляко підтримувати, культивувати і просувати серед вас глядачів, які нас дивляться. Нас дивляться, між іншим, постійно не менше, ніж телеканали, які існують за олігархічні або бюджетні кошти. Аліна, дякую тобі дуже. Дякую тобі. За компанію. Несамовитого тобі дня, насиченого, позитивного. Ображатимуть, пам'ятаєш, треба встати і вийти, або зігріти своєю любов'ю. Це іноді працює краще, або обіймами. Це переконливіше. А зараз Ukrainian Witness, тобто український свідок, як вижити в цій ситуації, в цей складний рік. Сергій Мельничук має бесіду з Фурсою, це економічний аналітик. Будь ласка, на сам кінець. Не вимикайте, дивіться, або дивіться на каналі Ukrainian Witness. Це ваше право. Вас його ніхто не забирає. Отже, 36-те відео на сам кінець. Я ще повернуся о 20-ті, вже, вибачте, така моя доля. Буду з Сергієм Івановим. Гарного дня і слава Україні! Гарного дня. Героям слава. Добрий день, любі друзі. Дуже радий, що ви залишаєтеся з нами. Дуже радий, що ви дивитеся те, що, значить, куйовдить проєкт «Український свідок». Сьогодні ми вирішили завітати до Сергія Фурси. Це, ну, не сказати, що патріарх української економіки, але людина, яка дуже багато про українську економіку знає. Власне, у нас і у вас, я більш ніж переконаний, накопичилося дуже багато питань. Наскільки в глибокій кризі, назвемо це так, зараз перебуває українська економіка, будемо в Сергія питати. Привіт, дякую, що погодився з нами поспілкуватися. Ну і, власне, перше питання вже озвучено. Наскільки глибокою є зараз криза в Україні, в українській економіці, і якщо це співвідношувати з Маріанською впадиною, то де ми? Криза глибока, але не така глибока,
як я міг уявити собі 24 лютого. Насправді ми справляємось набагато краще, ніж всі ми могли уявити на ранок 24 лютого. Перш за все, Національний банк і банківська система тримаються просто супер. І насправді ми побачили зараз, що значить реформи. От проведені були реформи в банківській системі, очищена банківська система, регулятор, плаваючий курс. В результаті ми отримали реально стійку банківську систему, яка витримала такий удар. Банки зараз ліквідні, в банках є гроші, багато банків зараз повертають рефінансування. Тому тут в нас такий куточок позитиву, це банківська система. І насправді ж от дві реформи були зроблені після війни, це після війни ще 2014 року. Да? Це ЗСУ. І ми бачимо зараз результат, і банківська система. Ми також бачимо результат. Тому от навіщо взагалі реформи проводити? Взагалі війна дуже дорого нам коштує, звісно. Падіння ВВП цього року оцінюється як мінімум на 30%, може бути більше. Головні проблеми – це бомби, які падають в наші міста, і заблокований експорт. 70% українського експорту плюс-мінус йшло через ті порти, які зараз заблоковані. Ну і це, власне, паралізує багато бізнесів, які не можуть вести свою економічну діяльність, як вони звикли. Ну, а взагалі-то страждають всі, навіть умовні айтішники, да, тому що всі кажуть, айтішникам добре, вони доходи в доларах. Але айтішники також зараз втрачають клієнтів, бо клієнти бояться співпрацювати з командами, які сидять в Україні, бо людей можуть вбити, людей можуть забрати на фронт, і IT також сектор страждає. Тобто у нас, в принципі, по всіх секторах іде спад. Да, чи безумовно. можна щось там одне? Ні, ну хтось страждає сильніше, хтось менше, да, але безумовно всі падають. А автори є у цього економічної стійкості? Просто от ти говорив, що ми зробили дві реформи: реформа армії, реформа економіки. Ну там же ж я просто згадую людей, які працювали в економічному секторі до цього. У нас, в принципі, чиновників не дуже люблять. Автор цього дива Гонтарева. Її всі ненавиділи, да. Але вона зробила оце от банківське диво. Ну, от, див не буває, да? От те, що ми говоримо, Збройні сили творять дива. Де не дива, це просто реформа по стандартам НАТО, яка йшла 7 років. В результаті ми отримали там армію, яка більш сучасна, ніж російська. Те саме з банківською системою. Реформи, да? Реформи, які були проведені Гонтаревою, дуже часто волюнтаристські, да? Дуже часто пробиваючи стіни, але і визиваючи ненависть олігархів, які цю ненависть продукували через свої телеканали до населення. Але як результат, от ми бачимо, жоден банк зараз не збанкрутів. Курс навіть на чорному ринку більш-менш стабільний, не сильно відрізняється. Банки, знову ж таки, ліквідні, навіть кредитують деякі. А оцей курс, який зараз долар-гривня і євро-гривня, він виправданий? Тобто це курс, який відповідає дійсності, чи він якось підтримується? Ні, є курс офіційний, який зафіксовано. І як адміністративними заходами, так і тим, що Нацбанк витрачає резерви на тримання цього курсу. А є курс чорного-сірого ринку, який ми бачимо в обмінниках, але там 33-34. Тобто воно не сильно відрізняється від офіційного, який там 29 з чимось. І окей, в чому гроші держать? Якщо вони є, якщо вони в когось лишили? Ну, по-перше, треба розуміти, що витрачати кошти цього року треба дуже-дуже обережно зараз, тому що коштів буде все менше. Де тримати, ну точно не під подушкою. Зараз ми бачимо, що банківська система витримала, а значить вона витримає і далі, бо перший шок не зламав. Тому, як завжди, треба диверсифікувати, ми розуміємо це. Да? Якщо в гривнях, то в облігаціях краще або в депозитах. Поки що ставка по військовим облігаціях, на жаль, не ринкова, яка б мала бути 20 плюс наразі, але 11% принаймні частково дає заробити. І в доларах, ну або депозити, знову ж таки військові облігації, якщо у вас гроші всередині країни. Якщо ми вже почали говорити про військові облігації, як може пересічний українець і фінансовий сектор підтримати економіку? Тобто, ну зрозуміло, що гроші, ну це якраз питання до фрази, що не треба тримати гроші під подушкою. Тобто ці ж гроші можуть працювати і можуть працювати на перемогу. Як це зробити? Ну, власне, досить просто. Ви можете прийти до нас, чи прийти в будь-який банк, чи там є прилажухи у багатьох банків, і ви через ці прилажухи можете купити військові облігації. Так ви позичаєте державі зараз. Да, не під справжній ринковий процент. Ну, тобто зараз, якщо б ви казали про ринкову вартість, да, держава мала б позичати під 20-25% у людей. Але держава позичає поки що під 11%.
Але от ви можете заробити 11% річних, давши в борг державі. Держава – це найнадійніший інструмент, який тільки є. І в результаті у вас так би гривня просто лежала вдома і знецінювалась. І плюс ви постійно би хвилювалися, що там не залізли хто-то чи там не вкрали. А так вона у вас в надійних інструментах. Податкове навантаження. От були новини про те, що податкові надходження перших 2 місяці зросли, причому з урахуванням того, що фінансові регулятори або не працювали, або працювали погано, очевидно, через очевидні причини. То може ти поясниш, як так вийшло, що фінрегулятори не працюють, а податкові надходження ростуть? Податкові надходження падають, насправді. Вони просто більше плану. План, який складався після початку війни. От і все, насправді. Ні, звісно, що зараз такий режим, майже відмінені податки, дуже багато податків скоротили, відмінили і так далі, тому нема ніяких супернадходжень. Плюс у нас зазвичай дуже багато податків, базу формування податків формує ПДВ і імпортні податки. Зараз імпорт обмежений, ПДВ люди витрачають набагато менше, тому звісно, що надходження набагато менше, ніж минулого року. І це і формує одну з причин того дефіциту бюджету, який зараз є 4-5 мільярдів доларів щороку. Але просто воно трошки краще, ніж план, який складався після початку війни. А оці анонсовані збільшені податки буквально днями, це чим продиктовано? І взагалі, чи це правильний крок? Тому що багато ж людей кажуть, що ні, треба відпустити, відпустити цю історію, зменшити податки, дати бізнесу саморегулюватися і працювати. Знову ж таки, якщо б ми зараз говорили, чи правильно, чи неправильно збільшувати податки, звісно, неправильно. Але просто треба розуміти, який меседж ми зараз озвучуємо. Ми говоримо про інтерв'ю міністра фінансів Марченка, яке він дав в західному джерелі. Про що це говорить? У нас дефіцит бюджету 4-5 мільярдів доларів. Нам Захід постійно обіцяє, повністю перекриває цей дефіцит бюджету. Він поки витрачає, лише частково його перекриває. Це меседж на адресу Заходу. Будь ласка, поспішіть. Пройдіть ваші бюрократичні процедури, щоб ви нам давали 4-5 мільярдів доларів щомісяця. Бо інакше в нас будуть великі проблеми. От так треба це читати, цей меседж, насправді. Тому, звісно, ніхто не буде піднімати податків, це просто ні до чого не призведе. Там є ризик інший, що цю дірку, яку не будуть перекривати західні партнери, буде додруковувати Національний банк. Як зараз відбувається. Національний банк з початку року наповнив бюджет на 100 мільярдів. Це багато. І це може спричинити ризики гіперінфляції на кінець року. І тому Марченко каже, дивіться, у нас будуть великі проблеми, ви нам обіцяєте допомогти, ви допомагаєте, але недостатньо. Тому нам конче потрібно, щоб ви повністю перекривали наш дефіцит бюджету. Це 4-5 мільярдів доларів щомісяця, причому на політичному рівні вони постійно кажуть, да, окей, ми це зробимо. І він просто підштовхує всі західні бюрократичні процедури, давайте швиденько. Тобто ми говоримо про фінансовий ленд-ліз, Ми говоримо про фінансове донорство, насправді. Да? Можна говорити про фінансовий ленд-ліз як завгодно. Просто у нас зараз різниця між доходами і витратами в бюджеті 4-5 мільярдів доларів. Це безповоротна буде допомога? Чи за це треба буде... Переважно зараз йде мова про безповоротну допомогу. Просто насправді, якщо це поворотне, да, то борг збільшиться так сильно, що все рівно його ніхто не зможе повернути. І Захід це розуміє чудово. Тому зараз йде мова переважно про грантові кошти. А західні партнери взагалі, яке за відчуттями вони готові на такі кроки? Тому що це ж дуже великі суми. Там 4-5 мільярдів доларів на місяць. Плюс до того, там же ж раніше казали, що там Штати щось десь якихось 40 мільярдів, здається. Це різні гроші. Я розумію, що це різні гроші, просто це настільки великі суми, що ми їх ніколи в житті не повернемо. Так ніхто і не чекає, що ми їх повернемо, насправді. Для нас це великі суми, для Заходу це незначні суми. Насправді, вони політично вже всі заявили, що дадуть. Там G7 сказали 30 мільярдів до кінця року. Там постійно лунає політичні заяви, що політично вони готові. А далі все впирається в бюрократію, бо треба знайти механізми, як же ці гроші передати Україні. І от ці механізми, вони поки що не працюють так, як треба до кінця. І тому обмежена поки що допомога. А є ризик того, що ці гроші десь заклякнуть у нас всередині нашої системи через забюрократизованість? Ні, таких ризиків взагалі немає. У нас дефіцит бюджету, тобто в бюджеті діра. Вони просто, щоб профінансувати все, тільки зайдуть гроші, вони відразу будуть фінансувати. А куди вони підуть? Повинні піти. У нас зараз бюджет фінансує тільки захищені видатки. Це армія і це соціалка. Тобто, ми всі деньги зразу в армію. Армія, пенсії, зарплатні і так далі. Зараз просто дуже важливо, щоб держава витрачала гроші.
Оце критично важливо. Тому що бізнес зараз, як шагренєва кожа, поплюжується, мало витрачає. Якщо ви мало витрачаєте, у вас економіка падає. Треба підтримувати споживчий попит, треба підтримувати малий і середній бізнес. Підтримка найкраща зараз, якщо люди будуть витрачати кошти. Тому дуже небезпечно, я там чую, держава там хоче обмежити зарплатні, там вчителям скоротили. Це дуже неправильно. От зараз, якщо буде надходити повноцінна західна допомога на всі 5 мільярдів, держава не має права скорочувати видатки, бо вона має ділитися грошима з людьми, а ці люди мають витрачати ці гроші. І таким чином, не даючи економіці падати. А є приблизна оцінка, наскільки може скоротитися малий і середній бізнес от в осяжній перспективі? В мене є один знайомий, ну як знайомий, кав'ярню тримає чоловік. Я у нього каву пив ще до війни майже кожного дня, мені просто там по дорозі на роботу. От, і він каже, що у нього дуже суттєво скоротився потік клієнтів. Ну, стоп, ми розуміємо чому, да? Тому що кількість людей скоротилася. Таких оцінок немає, ну просто фізично немає. Тут, напевно, ну, знову ж таки, коли ВВП падає на 30%, звісно, всі страждають. Також і малий і середній бізнес сильно. Може, тут нам допоможе, що малий і середній бізнес дуже гнучкий. І тому хтось буде закриватися, як тільки почнеться відновлення, хтось буде відкриватися. Що зараз є основними фінансовими стовпами нашої економіки, на чому вона може втриматись? Знову ж таки, я не знаю, що таке фінансовий стовп в даному плані. Частина економіки працює. Частина економіки... Я про те, що, ну, що може зараз виправити ситуацію? Я не знаю, може там експорт зерна якось налагодиться вже там сухопутним шляхом? Чи... Знову ж таки, сухопутним він не зможе повністю налагодитись. Ми маємо це розуміти. Нема там такої можливості експортувати в тих об'ємах. От просто нема, там вузьке горлишко. Тому просто взагалі наша економіка стане менше, от на 30% як мінімум. І далі може працювати в цій моделі, допоки не закінчиться війна, допоки не розблокуються порти, і все це не піде. У нас завжди була основа – це експорт, аграрний, металургійний, айтішний, плюс споживчий попит. І це обидва ці напрямки зараз під ударом, ми розуміємо. Тому вся економіка під ударом. Тому допоки не закінчиться війна, це буде виживання на тому нижчому рівні, на який ми спустилися. А ще більше падіння можливе? Знову ж таки, це впирається в війну. Якщо буде прискорена інфляція, да, це буде прискорено. Да, ні, падіння, звісно, далі можливо. Тобто у нас фактично зараз єдиний вихід – це колядувати гроші. Ну, правильно я розумію? Да, Україна сама не зможе пройти цю кризу, не впавши ще глибше. І окей. Ну, насправді є ще одне запитання, яке зараз взагалі всіх хвилює, це паливо на АЗС. Його відсутність. Тобто є люди, які кажуть, та ні, та паливо є, вони просто держрегулюванням його там, типу, задавили ринок. Є люди, які кажуть, та ні, палива нема, вон там одне НПЗ знищили, друге, третє, п'яте, десяте. Чи можна перекрити дефіцит палива поставками з Європи? Тому що у нас же ж там були, по-моєму, поставки ще з Білорусі і з Росії, якщо я не помиляюсь. Чи можна цей дефіцит перекрити? Чи є якісь механізми для того, щоб ціна була не по 65 гривень за літр, як зараз, там за 95? Знову ж таки, якщо ми говоримо про ціну, то відразу натикаємося на або ми хочемо паливо, або ми хочемо ціну. Давайте визначатися. Є зараз об'єктивні і суб'єктивні фактори в тому, що сталося. Об'єктивні – це російські ракети, які летять, це Збройні сили, які потребують дуже багато дизелю, і посівна, яка співпала з потребами Збройних сил у дизелі, тому що посівна також. Плюс ми раніше дійсно отримали багато палива з Білорусі. Зараз це все об'єктивні фактори. А суб'єктивні – це державне регулювання цін. Бо державне регулювання цін у будь-якій країні світу завжди працює однаково. Як тільки держава починає регулювати ціну на певний товар, цей товар зникає. І дуже часто країни вмикають цей механізм навіть під час війни, або саме під час війни. І це породжує тіньові ринки, на яких збагачуються тіньові клани. Тому це дуже небезпечно і це контрпродуктивно. Тому зараз треба працювати у двох напрямках. По-перше, налагоджувати цю логістику з Заходу, розуміючи, що певний дефіцит буде завжди зараз. Просто особливо травень – піковий місяць, поки посівна. Посівна закінчиться, стане легше. А друге – це не торкатись державі, не влазити в економіку. Держава має виконувати зараз свою функцію, яку на неї покладено. Це війна, це підтримка соціальних стандартів, але не влазити в економіку, бо виходить як слон в посудній лавці, от як на ринку пального. І може є якісь фінансові поради співгромадянам,
Я не знаю, які вони можуть бути направду, тому що, ну, типу, у всіх зараз гроші закінчуються, але можливо якось, до речі, може вкластись в крипту. Ні, крипта – це бульбашка, і вона вже падає, і насправді зараз лихоманить світові ринки, тому крипта – це казино, навряд чи зараз добрий час грати в казино. Ви можете інвестувати в крипту, якщо у вас є там зайві $100, вам їх не шкода. І тоді ви можете інвестувати в крипту, гратися в крипту. Да? А зараз ситуація трошки інша, у всіх обмежені ресурси, ці обмежені ресурси треба розтягнути максимально, тобто якщо чорний день фінансово він настав для всіх. Тому треба розуміти, що потім може піти швидке відновлення, потім економіка буде після війни розкручуватися і там буде. А зараз треба скорочувати споживання. Знову ж таки, для економіки держави потрібно, щоб ви споживали, а для вашої персональної економіки потрібно розуміти, що зараз має бути розумне споживання. Тому що гроші закінчуються. Важкий буде рік. Да? Треба шукати всі можливості, розуміти, що робота вас не знайде. Це ви можете знайти роботу зараз. От просто. Зараз ринок такий, що роботи буде мало, да, безробіття буде зростати. Тому ви маєте бути дуже проактивним і дуже обережно поводитись з грошима.